Дискусія з Геннадієм Москалем розпочалась під час перегляду цього відео. Я питав Геннадія Геннадійовича, зараз скажу про що, але як ви прокоментуєте цю справу з Аллою Цілицькою, з цим хлопцем Владиславом, Геннадію Геннадійовичу? Ви знаєте, брали полонених, це не брали учасників тих бойових дій. Це брали полонених, щоб потім торгуватися з опозицією. От ми вам віддаємо полонених, а ви от освобождаєте Грушевського, освобождаєте там Палац Жовтневий, Київську державну адміністрацію, Український дім і так далі, і тому подібне. Тобто це стало торгами, і це дуже дивно, що ми дожили до того, що людина йшла за хлібом, людина йшла за молоком, людина йшла за дитиною в дитячий садочок, і прямо вела дитину, дитину лишили на вулиці, його закидували. І ніяких доказів, крім рапортів, значить, і які піддаються великому сумніву, в той час, коли ми проаналізували за січень і за 10 місяців лютого... Ви це, значить, в комісії Верховної Ради, яку ви очолюєте, правильно я розумію? Я очолюю, сам очолюю, сам роблю і сам ходжу, тому що 16 січня комісія створена, я як голова комісії призначений, голова Верховної Ради не підписав сьогодні проголосований 213 народними депутатами постанову при необхідній мірі 150 не підписали вони, тому що вони ще будуть думати, вони ще будуть збирати голів фракції. Ви знаєте, це вже другий факт. Перший факт, коли приїжджав голова Комітету з прав людини Ради Європи, і він запропонував такий, що давайте опозиція дає одного, Рада Європи дає одного людину, і хай дає влада одну людину, і робимо таку ще комісію, яка буде розслідувати діяльність протиправно правоохоронних органів. Рада Європи дала, опозиція дала бувшого суддю Міжнародного трибуналу по Югославії в Гаагі пана Василенка, влада не дає нікого. Не дає нікого. Тобто це не то, що... Як, ви знаєте, система коли наступає? Коли два і більше рази. Оце вже система. Тобто влада боїться комісії, які я очолюю, влада боїться Міжнародної комісії, тому що фактів, от я сьогодні хожу, я сьогодні був в 5 лікарнях, я сьогодні був там в інших установах, я не можу комусь щось доручити, за мене проголосували люди, і підписують там, не підписують, мені це кажуть, як гуцули по цимбалам. Ви трактуєте як військовополонених, як голова комісії? Як військовополонених. Дякую. Тільки як військовополонених. Ніхто з них не мав участь. От я сьогодні був в багатьох лікарнях, ушпиталили велику кількість людей. Лишилося, всі повтікали, коли почали людей забирати з лікарень. Медичний пункт Майдану зареєстрував 1000 людей, у лікарні попали 247 і сьогодні знаходяться 7 людей, яким потребує, вони просто не можуть. Ті, хто міг хоч встати, його родичі забрали і переховують де можуть. Кого вивезли за кордон, кого вивезли у західні області України і тому подібне. Це ненормальне абсолютно явище. Бачите, Геннадій Геннадійович, тут я вибачаюся, ще раз вас перерву. Парубій сказав, що Євромайдан не буде виконувати вимог цього закону в лапках про амністію, а йдеться про звільнення приміщень в обмін на полонених. Це спеціально взяли полонених. І от чим більше, бо Беркут боявся йти брати тих, хто виступав. Ви знаєте, є акт про громадянські політичні права, пакт, де чітко вказано, що народ має право на повстання проти
тої влади, яку він не оцінює як дієвою владою, яка виступає не за права людини, а виступає проти прав людини, будемо казати, гнобить права людини і тому подібне. І то, що сталося 19-го, от ми сьогодні збираємо всі матеріали, щоб телеглядачі, хто дивиться, зрозуміли. Київська державна адміністрація дає відповідь. Ми ніякого, ми не просили нікого нікуди не пускати. Хто виставив кордон? Ми не знаємо. От люди йшли на Грушевського. Файбер. Висловити, Верховна Рада вже не працювала тоді. Це було 19-го на Водохреща. Ми знаємо цю історію. Все. Знаєте, так? Да? Да, вона вся значить, пришита білими нітками. Так, але вони би прийшли, ну би покричали геть, банду геть, ганьба, і пішли з Верховної Ради. Угу. Чого було не пускати? Є же закон про вільне пересування громадян. І ніхто у нас не такі закони порушили. Ніхто не може обмежити конституційне право громадян на вільне пересування. Пам'ятаєте, як ставили огорожу навколо Верховної Ради, так і не знайшли, по-моєму, кінців, хто її замовив. І тут не знайшли. А огорожа стояла. Отут не знайшли. По 30 листопада, що це почалося, КНДН каже, ми ж не просили міліцію, нам ялинку ми могли і так установити, нам оці хлопці, дівчата, студенти не заважали. Судовиконавча служба каже, а ми її не збиралися. Геннадій Геннадійович, а тут мій великий друг. Ви знаєте, нема крайнього, ні, крайній є, бо рано чи пізно крайній буде міністр внутрішніх справ і командуючи внутрішніми військами, значить, це перші кандидати на Гаазький трибунал. Геннадій Геннадійович, поясніть, будь ласка, людям таку колізію. Тут, на цьому місці, декілька тижнів тому сидів наш великий друг, прихильник нашої програми, видатний український юрист, державний політичний діяч Володимир Олійник. Так. Коли я йому сказав, що Беркут є незаконним військовим формуванням, він мені сказав, ні, це є законне військове формування. Поясніть, будь ласка, людям, я хочу, щоб з перших вуст це пролунало. Чи є Беркут законним військовим формуванням? І якщо він не є таким, то які санкції можуть чекати в перспективі на людей, які все це творили? Значить, ви сказали так дуже файно про пана Олійника. Я його люблю всім серцем. Я так не можу сказати. Як і всіх депутатів партії регіонів. Я думаю, що ви і я колись були прихильниками, і вулиці були пусті України і Радянського Союзу, коли йшов італійський фільм «Спрут». Так, комісар Катання, так, комісар Катання, але там був негативний герой, адвокат Терезіні. Так. От якраз Олійник, оце якраз є от той адвокат Терезіні, який сьогодні і мутить воду в інформаційному і правовому полі України. Беркут був, є сьогодні незаконним парамілітарним формуванням України. У 2004 році, перед початком Помаранчевої революції, в листопаді, пан Білоконь, який був міністром внутрішніх справ, підписав наказ про його створення. Угу. І от усі міністри, які були, і Лавринович, і інші, ніхто не реєстрував. І в мене є всі їхні відповіді. Він пройшов всі експертизи у провідних і іноземних, і міжнародних організаціях, і наших юридичних вузах. Значить, він не відповідає Конституції України, не відповідає закону України про міліцію. Но тим не паче, 11 січня, під тиском, я думаю, адміністрації президента, значить, Міністерство юстиції реєструє цей підрозділ з такою дивною назвою «спеціальний підрозділ», а потім путають і пишуть «підрозділ особого призначення». Так що зареєстровано? Спеціальний підрозділ чи підрозділ особого призначення? Чекайте, але це ж було, в принципі, їхнє покликання було для того, щоб боротися з організованою злочинністю. Я правильно розумію? От ви були, ну вас називають одним їхні з тих людей, які долучився до того, що там дуже серйозно розрулили ситуацію з організованою злочинністю в Кримі для кінці 90-х. Для боротьби з організованою злочинністю є спецпідрозділи Сокіл. Угу. Вони знаходяться при підрозділах по боротьбі з організованою злочинністю. Їхні фамілії засекречені,
накази про їхнє призначення є під грифом «таємно» і тому подібне. Слава Богу, що їх сьогодні, ну поки в нас фактів нема, що їх використовують в цих політичних цілях. А вони парамілітарні чи не парамілітарні? Сокіл. Вони якраз єдиний, вони і грифон – це єдині підрозділи, які узаконені законами України. Сокол узаконений законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю. Він затверджується комітетом. А яка чисельність в нього, якщо можна? Ну, ви знаєте, він підрозділ є таємний. Якщо хочете, щоб проти вашої програми, проти мене Служба безпеки завтра відкрила кримінальне провадження про державну зраду чи розголошення державної таємниці. Ну, просто про Беркут всі цифри називають. Ні, так я можу сказати. Він, я можу сказати тільки одне, щоб нікого сьогодні не ставити і себе, і вас в неловке, будемо казати, положення. Він є дуже мало чисельним. Значить, але цього вистачає для боротьби з організованою достатньо. Сьогодні, ви знаєте, я ще... Чому відмінність Беркута від Сокола, якщо можна зрозуміти? Чому вони... Беркут тільки озброєні злочинці, організовані злочинні групи, будемо казати, бандформування і тому подібне. Тоді Беркут не потрібен. А пацану 18 років виставляти перед собою обезброєних? Ну, от це куди? Ви знаєте, є стаття 17 Конституції. Я не знаю, кому говорити ще в Україні, що, яка чітко написано, що збройні формування, а внутрішні війська комплектуються виключно військовослужбовцями. Угу. Ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Точка. Все, що роблять внутрішні війська сьогодні є незаконно і поза межами Конституції. Ольга Марч питає, чому жертви міліцейського терору, так і пише, не можуть подати в суд на державу і на гаранта за порушення своїх прав і свобод? Можуть. І я би дуже просив, уже перше провадження відкрито. Сьогодні ми правди в Україні не знайдемо, значить, бо її просто нема де шукати. Значить, перше провадження щодо побиття 30 листопада 2013 року вже відкрито Європейським судом з прав людини, як взято до провадження поза процедурою, тобто, знаєте, там треба чекати 5-6 років, дехто чекає 7 років, воно вже відкрито, і Кабінет міністрів має дати, будемо казати, ну, якісь заперечення. І ми би хотіли, і ми написали в Європейський суд з прав людини, що наша комісія щодо розслідування противоправних фактів правоохоронних органів хотіла би доєднатися як свідком на стороні заявника і надати докази. В мене вже зібрані коло 20 томів. Всіх 20 доказів. Томів? Так. Да. Я сам збираю всі списки побитих. От я вам приніс сьогодні списки, от я написав пану Пшонки, значить, 124 журналісти. А можна я подивлюся? От, пожалуйста, тут є грима. Ні, я тільки сьогодні написав, що 124 журналісти. Пожалуйста. Тут громадське телебачення, є і оператори, і пан Кутєпов, і міжнародні, і тому подібне. Ні по одному не встановлений винний, і ні по одному не порушено кримінальне провадження, і ні по одному ніхто не притягнутий. Влада йде на те, щоб нас всіх перестріляти, а де така є країна, скажіть? Україна. Так це і ви є народним депутатом. Шановні, це тільки починаючи з 30 листопада. По сьогоднішній день. Ще раз, Геннадій Геннадійович, влада йде на те, щоб нас всіх перестріляти? Ні, ну, якщо дивитися і читати, якщо влада йде на те, щоб перестріляти, то цей список не буде актуальний, він буде перекреслений іншими злочинами. Я дав на переклад англійською мовою за власні кошти і хочу поїхати до репортерів без кордонів і сказати, хлопці, або ви сліпі і незрячі, або ви робіть і захищайте журналістів в Україні, тому що нинішня влада, наші можливості правового захисту в Україні журналістів на сьогоднішній день вичерпані. Я хотів спитати ще про закони 16 січня та про цю правову таку колізію, тому що ми бачимо сьогодні вироки, які ухвалюються, коли там перекваліфіковуються, наприклад, хуліганські дії на масові заворушення. Я так розумію, що це
фактично за статтями Кримінального кодексу, які було запроваджені 16 січня. Ні. Даїшники зупиняють знову колони більше п'яти машин. Це пан Пинзеник підняв... Діють чи не діють ці закони? Ні. Все діє нормально. Пан Пинзеник це питання підняв в парламенті. Ви знаєте, я вийду в парламент і буду говорити про проблеми в Національному банку, якщо я даже не знаю, в яку сторону там відкриваються двері. Значить, абсолютно, повірте мені, закони не мають зворотньої сили, це норма Конституції в часі. Вони відмінені, вони не діють, і це забудьте... Чому просто апарат Ради залишив ті всі норми на законі, в текстах законів? Не в цьому питання, це вже перекваліфіковують хуліганські дії, які були після які покваліфікувалися після 19 січня, спочатку, після водохреща, спочатку кваліфікувалися як хуліганські дії, а потім чомусь слідство, кримінальні провадження перекваліфіковувало як масові заворушення. Тому що доказати хуліганство дуже тяжко, а масові заворушення стояв у натовпі. Значить, ти є співучасник. Будемо казати, розмовляв по телефону, ти є співучасник. Зараз вони ж роблять моніторинг. Я вам скажу, що дуже багато людей сьогодні в Україні немає, їх батьки повивозили. Чи вони самі вийшли, тому що фактично на них йде полювання. І якби вони були, то така кількість би була набагато вище би затриманих, полонених і тому подібне. А оскільки ті, хто приймав участь, вони затримати не мають професійного підготовки, вони затримували любих. Їм треба було полонені. Знарядки якісь спускають там. А їм треба було полонені, щоб потім торгуватися. От ви. А знарядка може бути? Стільки-то затримати людей, там 10, 15, я думаю, 20, що так. 150. Я думаю, що так. Чим більше, тим краще, тим буде зговорчива опозиція. Опозиція буде. Ми вам віддаємо полонені. Чому вийшла справа щодо Луценка і диверсія? Що він підірвав? Ану, скажіть. Ігор Луценко. Ні, Юрій Луценко, Служба безпеки. І я не знаю, чуть він не працює на якусь там парагвайську розвідку і тому подібне. Ну, це є абсолютна маячня, значить, але це є предметом торгів. Тобто ми закриємо ці всі справи, але ви висвободіть Грушевського, визвільніть Майдан, визвільніть Київську державну адміністрацію, визвільніть Палац Жовтневий, визвільніть Український дом, будинок і так далі. Тобто це є шантаж, не що інше. Скажіть мені, я ні в якому не можу, як заслужений юрист Автономної Республіки Крим, не можу зрозуміти, як тут може в цьому кримінально-процесуальному кодексі виступати Генеральний прокурор України, який має надзирати за виконанням кримінально-процесуального кодексу, як він може повідомити, що так, я даю зелене світло на амністію, тому що вони визволили і тому подібне. Ну це є повна маячня, але, на жаль, вона є в Україні. Кому, от сьогодні Геннадій мене Геннадій, питали, кому жалуватись? Я кажу, Господу Богу. У нас є питання з Андрієм, якщо ви не будете проти, гаряча новина, і ми не маємо ніяких підтверджень, це чутки, як твердить Калниш, що є у нього два джерела, інші джерела, інші говорять, про можливу зустріч Тимошенко і Клюєва, і як ви думаєте, її взагалі можуть випустити, як це вплине на ситуацію, якщо можна ваш прогноз на наступну, хоча б на цей тиждень, чим ця вся біда закінчиться? Знаєте, як співав Висоцький? Знаю, ходять слухи тут і там, да. А беззубі старухи їх розносять по домам. По умам. Значить, або по домам, значить, чи по засобам масової інформації. Я не бачу сьогодні якихось підстав для тісної співпраці пані Тимошенко і пана Клюєва. Тимошенко, йому нічого не може допомогти, і він нічого не може
допомогти Тимошенко. Вони не можуть бути сьогодні реалізовані. Я думаю, ви знаєте, у нас часом, поки знайдеш, хто щось сказав, вже 120-140 інформаційних джерел це все передрукували. Я не бачу в цьому сенсу сьогодні, абсолютно. І не бачу підстав. Тимошенко не піде на власну компрометацію. Це її власна компрометація. Ну, да, фактично, це фактично зустрічатися з владою. Я це абсолютно виключаю. Я не бачу в цьому сенсу со сторони Клюєва. Що йому Тимошенко може сказати, що бери шинель, іди домой, більше вона ж йому нічого не може сказати. Пару хвилин, я би ще задав пару запитань буквально. Да. Ну, перше запитання. Ви не раз анонсували силовий розгін Майдану, він все-таки не справджувався в той момент. Ну, ви знаєте, я знаю трошки більше, і в рамках теж я опублікую десь найближчим часом. Да, я хоч трошки працював в Службі безпеки, але де чого знав. А дечого і навчився там. Так, запросили одного фахівця, я не хочу казати його фамілію, який є великим фахівцем щодо терористичних, антитерористичних організацій в Чечні, в Дагестані, який дійсно названий гуру в своїй справі. І от доповідали наші очільники Міністерства внутрішніх справ, у них є така операція «Хвиля». І є така операція, знову не хочу її називати, антитерористична, нашого антитерористичного центру Служби безпеки. І от вище політичне керівництво, будемо так називати, спитало, він це все слухав і спитало, це може дати якісь позитивні результати? Він сказав, так же, як дитяча гра зорниць. Де ви набрали цих баранів? Значить, отак він, ну це мені говорять ті люди, які були присутні. Каже, вони в цьому нічого абсолютно. І дійсно взяти біографію кожного, ніхто не приймав участь в розробці такого плану. Ніхто не приймав. Ви зараз кажете про нове керівництво СБУ, і міліції. МВС України. Так. Тобто... А це правда, що там в залі засідань колеги СБУ зробив новий очільник СБУ, фітнес-центр, солярій і все інше? Ви знаєте, з моменту звільнення Служби безпеки, я дуже рад, що я ні разу там не був. Значить, ну хіба привезуть, а так я сам туди йти, сам туди йти не збираюсь. Ну от у нас Янукович, значить, побував в Сочі, про щось спілкувався з президентом, було напередодні велике інтерв'ю в Комерсанті, знову ж таки, з Глазієвим, совєтником російським Путіна, який казав, що Януковича немає іншого виходу, як силовий варіант розв'язання ситуації. Наскільки влада має на це силу, і чи він буде, і чим це закінчиться? Ким розганяти? Перше, пойміть правильно, що той, хто стоїть на Майдані за ідею, він у 10 раз сильніший любого працівника Беркута. Ну так чи ні? Так. Бо він ідейний. Той стоїть за там 4200 гривень, а солдати взагалі стоять ні за що. Внутрішніх військ, яких виставили. А що, в регіонах гроші закінчилися, чи що? А наскільки я знаю, от наша комісія ще перевіряє, якоби Міністерство внутрішніх справ було виділено 485 мільйонів з резервного фонду України на утримання оцих всіх блокпостів. Ну, мені на Фейсбук постійно пишуть, що комусь дали менше зарплату на якомусь заводі. Сказали, що 400 гривень забрали на рахунок підтримки Берну. Положення про резервний фонд не передбачає на такі цілі. Тобто це мають бути якісь надзвичайні ситуації і тому подібне. Тому я не бачу сил, які ми могли би запобігти. 19-го показало, що два слова. Помните, як брали в Одесі Дикаєва? Він уже годину був мертвий, а зі страху стріляли
Я пам'ятаю тисячу історію, людей з тисячі автоматів. Вистрелили 4 мільйони набоїв. 4, да, набоїв, людина вже ну, просто з нього зробила решето. Так і тут. Значить, уже зі страху, не зважаючи, що гранату не можна з світло-шумову кидати ближче, ніж 2 метри від людини, кидали у натовп. Що в натовп не можна кидати слізогінні, кидали. Що не можна стріляти по... Стріляли. Да, сьогодні я був в Олександрійській больниці, значить, оказується, не 10 чоловік, а 78 чоловік доставлено з травмами очей. Ну, просто не всім там виділяли очі, але мали травми і тому подібне. Стріляли. Можна стріляти, вибачаюсь, нижче коліна з гумових і пластикових пуль. На собі не показуйте. Дальше. Дурна прикмета. Та, значить, хто має повіситись, той повіситись. Хто має втопитись, той втопитись. Хто має погибнути від руки Беркута, значить, не як не цього Боже. Року, то погибнеш ні до чого. Але питання не в цьому. Питання в тому, це паніка. Mm-hmm. Розумієте, коли прив'язували до гранати металеві різні речі, щоб ушкоджити людей, коли розгромили пункт, медичний пункт і кидали в пункт світло-шумові гранати, де люди робили операції. Ну, про що писала ваша прес-служба. Да. Ну, скажіть мені, з цим воськом вище політичне керівництво хоче силовий, не буде, немає морального духу. І ви знаєте, чому в Одесі є такий анекдот. Якщо ти в Одесі великий пурець, то в Києві єлі пот. Отак і деякі донецькі. От вони думали, що вони там в Донецькі от, з пальцями, а коли прийшли в Київ, вони тут єлі-єлі на поца не тянуть даже. От все, що я вам можу сказати. Вибачте за дякуємо, таке закінчення. Нічого, я в Чернівцях виростав, я ще й не такі слова знаю. Да. Дякуємо вам сердечно, що прийшли. Ласкаво запрошуємо.